Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, які тренди цього сезону, яке взуття варто обирати, щоб бути модною? В заставці було, що на підборах, на каблуках не можна носити обувь. Ну, я вам скажу, звісно... Там малося на увазі, що дівчатка, молодим дівчатам. Поняла, так. А, хорошо. Не, ну на самом деле, сейчас тренд, да, кроссовки очень тренд, но каблуки тоже никуда не девались, к сожалению, или к счастью, не знаю, это все равно одна из красивейших обуви, обуви. Вот. У них красиво, очень хорошо смотрится нога. Тренды, кроссовки и каблуки. Ну и очень, конечно, моден квадратный нос, самый сейчас тренд. Угу. А так, от, а з чого, щоб зроблено було взуття? Це шкіра, це лак, це, можливо, тканина, замш, набук? В принципі, всі матеріали зараз в моді і в тренді. Фаворит, звісно, це замш, второй йде лак, ну і потім кожа, класика. Скажіть, будь ласка, як правильно обрати? Моя проблема, мені важко ходити на підборах, мені незручно. Можливо, я просто неправильно собі обираю підбори. От на що звернути увагу в першу чергу? На підйом. От цей підйом, який мається в виду прогиб, це раз. Во-вторых, можливо, все-таки є така особливість ног. Некоторые люди не могут ходить на девятке. Выбирайте просто ниже каблук, выбирайте шестерку, семерку. Это тоже красиво, это тоже подтягивается икра, но это не столько, нету нагрузки на передние пальцы такого большого. А чи допомагають, продаються такі подушечки, які підкладаються спеціально, наскільки знаю, під передню частину стопи? Вони допомагають? Так, да, вони амортизують, смягчають удар, об, ну, коли ви при ходьбі. В принципі, вони допомагають. І останнє питання. Кросівки, так, з якої тканини, чи як вони мають виглядати, ці кросівки, щоб бути модними ось восени цього сезону? Ну, конечно, в тренде очень вот эти кроссовки, у которых очень большая подошва, выпуклая, с разными элементами. Но как бы мне, например, мне не нравятся, конечно, вообще эти кроссовки. Я более за лаконичный стиль, хотя, да, высота и форма мне нравятся, но тренд такой... Вот очень такая объемная, большая, с выпуклостями подошва. Зрозуміло, дякую. Сніжана Нех, дизайнер взуття, була з нами на зв'язку. Я тішуся, що такі кросовки модні цього сезону.